Запоріжанка Світлана Кострова – одна із перших у черзі на вакцинацію. Чекає з 8 ранку, за 2 години до відкриття, аби зробити щеплення Пфайзером. Аби уберегти себе, аби спокійно можна було мандрувати світом. У мене знайомі перехворіли на ковід. Були такі, що легко перенесли, були і ті, що важко. Саме тому я хочу зробити щеплення. У мене немає супутніх хвороб, але я зроблю щеплення і буду спокійна. Хочу зробити щеплення Пфайзером. Чекає черги і переселенець із Донецька, медик на пенсії Дмитро. Каже, сам вакцинувався, сьогодні привів сина та доньку. На моє мнение, як медика, вакцинуватися потрібно. Моя думка як медика, вакцинуватися необхідно. Якщо я не зроблю вакцинацію, я не зможу захистити свій організм і своїх рідних від вірусу. Це як грати в російську рулетку, виживу чи ні. А якщо вакцинуватися, то менше шансів, що я захворію. Але якщо і захворію, то є більша вірогідність, що хвороба мене легше. Сіновак – це гарантія 50 на 50. І як показує досвід Індонезії та Перу, люди там хворіють масово. Тому ми хочемо Pfizer. Це вакцина, яка вже досліджена. Робиться аналітика. І в Ізраїлі, і в інших країнах немає нової хвилі захворюваності. Тому цій вакцині я довіряю. Тільки американській вакцині довіряє і запоріжанка Оксана. Каже, перш ніж наважитись на щеплення, довго вивчала властивості кожного препарату. Моє рішення самостійне, я переболіла. Я самостійно вирішила прийти вакцинуватися, бо перехворіла, важко перенесла, 3 тижні. Наслідків нібито немає. Тепер хочу себе захистити, аби більше не хворіти. Я вивчала ринок вакцин і можу сказати, що обрала би для себе Pfizer або Johnson, але останньої в Україні немає. А летіти до іншої країни вакцинуватися – це дуже дорого. Територія вакцинації розміщена на 300 квадратних метрах Запорізького торговельно-розважального центру. Приймають людей за чергою. Зона повністю переобладнана під клінічні умови. Тут усе дезінфікується медичними дезінфікуючими засобами. Працюють на об'єкті 2 бригади. З 10 до 18 години роблять щеплення. Також є зона первинного огляду лікарями. Із собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Вакцинація проводиться вакциною Pfizer. Вакцинуємо Пфайзером. Між першим та другим щепленням має минути 21 день. Наші лікарі оглядають пацієнтів, реєструють і тільки після цього вакцинуємо. Сьогодні очікуємо близько 350 людей. Кожен охоче заповнює спеціальний бланк форму, а після на місці отримує консультацію у сімейного лікаря, який дає дозвіл на щеплення. Враховуючи велику кількість людей, ми робимо акцент на головному. Та й в інструкції виробника написано, що найголовніше протипоказання, яке може бути, це наявність у минулому серйозних алергічних реакцій на попередні вакцини. Якщо людині робили щеплення від іншої недуги і в неї була анафілаксія або інші невідкладні стани, що можуть загрожувати життю, то це є першим протипоказанням щеплення проти COVID-19. Хронічні захворювання або навіть легка застуда не є причиною відмови від вакцинації. Дозволяється навіть температура 37,5. Але, звісно, якщо температура вища, то слід відкласти вакцинацію. Загалом у Запорізькій області щеплення від COVID-19 зробили понад 82 тисячі людей. 17 липня у центрах масової вакцинації вперше вакцинували препаратом Pfizer. До цього часу використовували COVISHIELD та CoronaVac. Наша бригада з Pfizer працює протягом тижня. Ще не можу зробити точних висновків, як люди переносять цю вакцину. Але говорять, що дуже яскраві відчуття. Може бути і температура, і слабкість, і відчуття розбитості. Але я хочу сказати, що це при будь-якому щепленні може проявлятися. Свідоцтво про вакцинацію і паспорт щеплень – це різні речі. Людина, яка робить 2 щеплення, отримує свідоцтво про вакцинацію у своєму сімейного лікаря. Після отримання 2-ї дози вакцини та свідоцтва про щеплення у сімейного лікаря ці дані автоматично з'являються у державній програмі «Дія». Альона Анталуха, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.